Вже незабаром, 25 жовтня, відбудуться місцеві вибори. Попри те, що більшість жителів Мукачева участь у голосуванні братимуть, кажуть, великих змін від цього не очікують. Не дуже горю бажанням йти на вибори, бо розчарувався у всіх. Від Верховної Ради, від президента до місцевих органів. Вірите, навіть не знаю, от, до речі, не дуже горю бажанням, бо і не знаю навіть чесно. Усіх програми космічні, а як прийдуть до влади і толку. За словами місцевих, найбільше людям необхідні робочі місця, однак переконані, майбутні вибори на це не вплинуть. Щоб була робота, перше, це як для пенсіонерів, так і для молоді треба роботу, треба економіку. Робочі місця. От дають за границею гроші на підняття економіки. Куди ці гроші діваються? Ну, поняття, ну що, відкрили який-то завод, або що. Люди всі, молодіж їде за границю на роботу, щоб заробити гроші, а тут нічого нема. Знаєш, якщо зрівнювати те, що я прожила вік раніше і тепер, то дуже важко. Ну, є такі люди, що хочуть захистити і малий бізнес, середній бізнес, це дуже важливо. Я як підприємець, мені дуже важливо, щоб сьогоднішній день був захищений для такого бізнесу. Важко прожити пенсіонерам, щоб не робити їм так. Все, коли перед виборами думаємо, що хто, давайте за цю пару, за цих будемо голосувати, за цих. Але, на жаль, що я не знаю, що від чого, то залежить. Люди кажуть, з року в рік тільки те й роблять, що слухають обіцянки політиків, але політики, у свою чергу, слухати, а тим більше вирішувати реальні проблеми місцевих, чомусь не беруться. Тож сенсу голосувати не бачать. Я не хочу сказати, тому що я в політику не лезу, а діло тільки в тому, що много чого мені не подобається. Мені не подобається, наприклад, медицина сімейна, не подобається. Не нравится, что придешь выяснять и толком как-то не выяснишь. Я не доверяю политикам, не доверяю тій ситуації, яка зараз на Україні, тому я не піду на вибори. Нагадаємо, цього року українці голосуватимуть за новим виборчим кодексом. 25 жовтня кожен виборець отримує 4 бюлетені. Перший за депутатів місцевої ради, другий за голову ради окремої громади, тобто міського, сільського чи селищного голову. Третій за депутатів районної ради, четвертий за депутатів Закарпатської обласної ради. У свою чергу прокуратура Закарпатської області вкотре нагадує кандидатам, працівникам виборчих комісій та виборцям про відповідальність за порушення виборчого законодавства і закликає всіх причетних бути свідомими та сприяти проведенню чесних виборів.